Дорогу загального користування місцевого значення Свалява-Мукачево реконструюють впродовж 2 років. 2 етапи відновлення пройдено, третій, сподіваються, розпочнеться вже цієї весни. Проєкт з капітального відновлення зазначеної дороги протяжністю 8 кілометрів був розроблений 3 роки тому Свалявською районною державною адміністрацією, розповідає Віктор Івашкович. Замовник – служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Перші роботи розпочалися у 2019 році. Перший етап було відновлено 650 метрів дороги, другий етап був 2020 рік, то у 2020 році відновлено 2 кілометри дороги. Роботи проводились в 3 етапи – це фрезерування дороги, потім вкладка першого слою асфальту – це було 5 см, та вкладка чистового слою асфальту – ще 5 см. Від всього товщина асфальту – 10 см. Голова Свалявської РДА підкреслює, наразі саме капітальне відновлення доріг є пріоритетним для керівництва держави. Відтак укладаються договори, згідно з якими фірма-підрядник, яка проводила ремонт шляху, 5 років ще має її утримувати. Кошти на реалізацію даного проєкту було виділено за програмою президента України з будівництва та оновлення доріг в країні. На Свалявщині таким чином було укладено договори на ремонт 2 доріг – Свалява-Мукачево і Свалява-Довга Липча. Це, здається, десь 40 мільйонів одна дорога і 210 мільйонів інша дорога. В рамках цих договорів було виділено по 10 мільйонів гривень на кожну з доріг і побудовано близько 4 кілометрів доріг, але, знову ж говорю, капітальним способом. Фірма, що проводила ремонт на 3 кілометрах даної автодороги, уклала договір на відновлення цілої траси Свалява-Мукачево. Тож при поступленні фінансування, а це, сподіваються, буде вже цієї весни, підрядна організація продовжить капремонт.